Актуальні новини медицини, цікаві гості, корисні поради, розвінчування медичних міфів та правила надання першої домедичної допомоги. Це програма «Медексперт». Я Катерина Трушик. Доброго ранку! Тож сьогодні у випуску. Що викликає кашель у дитини? Зазвичай у дітей кашель – це є основним симптомом якоїсь вірусної інфекції. Правда і міфи про субпродукти. Негативні властивості пов'язані з тим, що, скажімо, печінка, нирки, це легені, це органи фільтрації. Розація. Як позбутися почервоніння і висипання на обличчі? Коли людина вже бачить чисте обличчя, біле, не червоніє, його ніхто з алкоголіка не приймає. Звичайно ж, він почувається класно. Смачний сніданок для всієї родини. Омлет з начинкою. А лучше в холодильник на півгодини. Як займається спортом, коли йде відпочиває і хто готує сніданок Тимофію Милованову? Бажаю всім бути здоровими, успішними, добре їсти, здорову їжу спати достатньо, бути без стресів і в любові. Отже, почнемо з новин медицини та здоров'я. Медичний капелан – таку посаду пропонують запровадити у 2 львівських лікарнях. Експериментальний проєкт хочуть реалізувати найближчим часом у Львові. У дитячій лікарні «Охмадит» і в регіональному онкологічному центрі планують створити посади медичних капеланів. Причому йдеться про введення цієї посади в адміністративний апарат. Про це повідомила голова Львівської обласної ради Ірина Гримак. Мова йде про духівника, який міг би бути присутнім у повсякденному житті лікарні, брати участь в оперативних нарадах, бути в курсі того, що відбувається на місці, хто потребує допомоги і як можна це зробити. Це важлива духовна психологічна підтримка як для пацієнтів лікарень, так і для їхніх родичів. І ще для медичних працівників, які нерідко потребують психологічної підтримки нітрохи не менше, ніж пацієнти. Алгоритм, який точно пророкує ймовірність розвитку раку грудей на 5 років вперед, створили вчені. Розробникам допоміг штучний інтелект. Система для прогнозування ризику раку була створена ще 2 роки тому. Тепер модель поліпшили і вона стала однаково точною для жінок різного кольору шкіри. У модель вбудували новий алгоритм Мірей з урахуванням унікальних вимог моделювання ризиків. Мірей враховує клінічні фактори, такі як вік та сімейний анамнез. Науковці підтвердили ефективність алгоритму на наборі з понад 200 тисяч обстежень, проведених у США, Тайвані та Швеції. Мірей виявився значно більш точним, ніж попередні методи. Порівнюючи групу високого ризику в тестовому наборі, вчені з'ясували, що їхня модель виявила майже в 2 рази більше ризиків раку в порівнянні з поточним клінічним стандартом. Також Мірей виявився однаково точним для пацієнтів різних рас, вікових груп і категорій щільності грудей. Назальний спрей здатен за 1 хвилину знищити коронавірус. Такий винахід розробили вчені кафедри мікробіології Турецького університету. Новинка отримала назву «Геноксін». За словами розробників, препарат має антибактеріальну активність, вбиває вірус на тканинах рота і носа, а це перешкоджає його поширенню і зменшує його кількість. Новий засіб знищує інфекцію протягом хвилини, не пошкоджуючи при цьому клітини епітелію на слизовій. Вчені також зазначили, що в процесі розробки спрей був вдосконалений із використанням нанотехнологій, а тому його дія стала більш довгострокова і стабільна. Крім COVID-19, спрей показав високу ефективність і проти різних грибків і бактерій. Вакцина Pfizer-BioNTech ефективна проти британського штаму коронавіруса. Про це йдеться в дослідженні BioNTech, результати якого були представлені цього тижня. Вчені вивчили аналізи крові 10 осіб на предмет того, наскільки добре антитіла нейтралізують різні штами коронавіруса. Відмінності в ефективності препарату проти вже відомої форми збудника і його британської мутації виявлено не було. Тобто вакцина захищає і від неї. Як вважають в компанії, результати дослідження дозволяють говорити про те, що COVID-19, викликаний британським варіантом вірусу, також можна придушити шляхом використання їхньої вакцини. До речі, про відмінні риси британського штаму коронавіруса. Вчені назвали їх
Сильніший кашель і стомлення, рідше втрата нюху. Про це повідомили представники Національної статистичної служби Великобританії. Такі висновки були отримані в результаті обробки даних 6 тисяч англійців, у яких був діагностований коронавірус. Дані відбиралися у випадковому порядку. Новий штам був вперше виявлений у вересні минулого року в графстві Кент. Він здатний поширюватися швидше, ніж початковий варіант COVID-19. Він був виявлений у всіх частинах Британії, і через нього різко зросла кількість нових заражень. Є деякі підстави вважати, що цей штам більш небезпечний, але достовірних наукових підстав для підтвердження цього поки що немає. Власне, про кашель як симптом ми поговоримо далі на локації медичного консиліуму. Зокрема, сьогодні про кашель у дітей. Кашель у дитини має кілька різновидів. Зокрема, виділяють сухий і вологий кашель. Сухий кашель у малюка зазвичай супроводжується почервонінням і болем в горлі. Він може супроводжуватися підвищенням артеріального тиску, блювотою, болями в животі. Вологий кашель супроводжується виділенням мокроти. У дітей вологий кашель є більш неприємним симптомом, ніж у дорослих. Проте він є ознакою швидкого одужання. Перша гостя на локації «Симптом» Валерія Татарчук, голова благодійного фонду і мама 2 прекрасних хлопчиків. Доброго ранку, Лєро. Привіт, Катя. Можу з тобою так трохи фамільярнічати, бо ми з Лєрою знайомі давно вже. Лєр, чим лікуєш кашель у своїх дітей? От ми маємо тут такий традиційний набір: гірчичники, мед, картопелька, ну і, звичайно, сироп від кашлю. Ні, цим я дітей не лікую, але маю яскраві спогади з дитинства, тому що все це примінялось на мені, а також ще парення ніг в окропі майже. Тому, але я з цим знайома, але на дітях своїх я це не використовую. Я за доказову медицину, я користуюсь порадами лікарів. В першу чергу, якщо дитина захворіла, я звертаюсь до лікаря і вже використовую ті методи і ліки, які зараз є в протоколах. Але я впевнена, бабусі твоїх дітей кажуть: ну дай вже щось дитині, дай якісь ліки. Так, обов'язково, тим більше, що у нас є така проблема у дитини молодшого мого сина постійні стенози, які на фоні вірусів, це супроводжується далі кашлем дійсно, але ні. Такі методи не для нас. В нас є небулайзер, в нас є всі ліки і препарати, які потрібні для лікування кашлю, щоб це було дієво. Кашель симптомом чого є ще, яких хвороб, ми дізнаємося буквально після сюжету. Кашель виникає внаслідок різних впливів зовнішнього середовища, інфекцій та фізіологічних станів організму. Захворювання дихальних шляхів мають своїм симптомом кашель. Інфекції, віруси і патогенні гриби викликають рефлекторну реакцію організму. Запалення в дихальних шляхах завжди супроводжується сухим кашлем і супутніми симптомами. Якщо інфекція опускається вниз до бронхів, кашель стає вологим. Бронхіальна астма також може бути причиною сухого кашлю. При цьому захворюванні кашель турбує пацієнта частіше вночі, після фізичного навантаження або після тривалого перебування на холоді. Дихання у дитини при цьому буде супроводжуватися задишкою і свистом. Сьогодні на місцях експертів Марія Шемет-Іванова, лікарка-педіатр, та Ярослав Шкорботун, лікар-отоларинголог, кандидат медичних наук. Доброго ранку. Доброго ранку. Марія, які типові помилки роблять батьки? От серед того всього, що ми показали, додайте, ще щось є. Ви знаєте, Катю, народні методи все-таки вони ніяк не викоріняться в цілому серед батьків, серед бабусь, дідусів, які теж докладають руку до лікування дітей. На жаль, більшість із цих методів не те, що не дієві, вони можуть бути шкідливими, призвести до ускладнень, та й взагалі не дуже позитивно сприймаються самими дітьми. Серед того, що у вас ще не було представлено, варто згадати саморобні певні оці ліпьошки з тої ж картоплі, з меду, тіста. Теж це все роблять, прикладають на грудну клітку в якості вигрівання, щоб в свою чергу, по-перше, само по собі дитині дискомфорт, по-друге, опіки. Це все-таки дуже ймовірний варіант перебігу подій. І застосування цих методів саме по собі небезпечне ускладненнями, тими ж самими бронхообструкціями, які можуть провокуватися такими от впливами. А якщо батьки кажуть, ну трохи дитина підкашлює,
і нехай ходить в садочок, чи не треба? Тут треба розуміти, що означає це трохи підкашлює. Зазвичай у дітей кашель – це є основним симптомом якоїсь вірусної інфекції. Ну, найчастіше. Більшість дітей, які ходять в садочок, вони вірус за вірусом чіпляють, знайомлячи свою імунну систему з цим всім дуже великою кількістю мікроорганізмів, які є, таким чином напрацьовуючи імунітет. Тому логічно подумати про те, що як прояв вірусу, звичайно, це може обмежувати дитину, перебувати у колективі, особливо зараз. Кашель як один із симптомів органів носоглотки. Чого це симптом? Є багато захворювань, які можуть призводити до кашлю, особливо у дітей, але найбільш часті це, звичайно, як і гострі респіраторні захворювання, це синусити, і у дітей аденоїдити. Від Тобто них це ніде- те, що ніде не кажуть, дінешся. опустився кашель вниз, так? Не опустився вниз. Аденоїдит – це кашель, який пішов назад, який заносив в носоглотці. Да. І там проявляється, але є характерні симптоми для різних видів кашлю. І тому, якщо говорити, коли дитина має ходити, може ходити в садочок чи ні, якщо батьки розуміють, чому дитина кашляє, порадившись, очевидно, з лікарем перед цим, тоді ми можемо розуміти, чи вона може вільно відвідувати садочок чи ні. З якими ви в своїй практиці стикалися випадками, от якщо в дитини був кашель, найчастіше симптомом чого це буває? Все-таки аденоїди. Найчастіше дійсно І аденоїди. зразу видаляти. Ні в якому разі. Аденоїди – це важливий імунний орган, який відіграє ключову роль в формуванні імунітету у дитини, особливо віком до 6 років. Тому ми намагаємося їх, не за будь-яку ціну, але зберегти, якщо ми бачимо, що ці аденоїди дитині не заважають. Якщо ж дійсно ми бачимо шкоду, яку вони спричиняють дитині, тільки тоді піднімається питання про те, що очевидно, якщо ми полікували і не отримали ефекту, можливо подумати про їх видалення. Але це треба зробити теж правильно. Правильно. Валерія, у нас є традиційна для цієї рубрики вікторина. Правила дуже прості. Є запитання і 2 варіанти відповідей. Ти обираєш, експерти коментують. О, Боже. Все просто насправді. Чи може кашель свідчити про алергічне захворювання? Так, обов'язково. Ми також це перевіряли, алергію. У нас немає алергену, у нас друга проблема, але лікар нас відправив здавати тест на Як часто алергени. може бути кашель симптомом алергії? На жаль, дійсно, що кашель – це один із тих основних симптомів, які є при таких алергічних захворюваннях, і в тому числі бронхіальна астма, яка має алергічний компонент, і бронхообструктивний синдром, який має алергічний компонент. В дитячому віці, на жаль, на зараз ці стани почали зустрічатися частіше. Ми все частіше і частіше з ними стикаємося. Тому тут треба прицільно бути уважним для того, щоб не пропустити дебют тої ж бронхіальної астми, що має алергічну природу в дитини. Яке повітря може спровокувати кашель? Сухе чи вологе? Сухе. Лікарі завжди радять, якщо дитина кашляє, обов'язково ставити зволожувач повітря, і тоді вологість повітря рекомендую трошки підвищувати. Якщо норма це 50%, то коли дитина хворіє і я її вкладаю спати, нормою рахується до 70, якщо я не помиляюсь. Так, принаймні, я виставляю свій прибор. Пане Ярославе. Майже як думка експерта. Тут Так, я теж себе спіймала на думці, що Валерія... власне, тому Валерія і тут, бо це її дуже близька тема. Третє запитання. Фахівці Колумбійського університету недавно прийшли до висновку, що читання скоромовок під час кашлю допомагає його усуненням. Як ти думаєш, це правда чи ні? Я думаю, що це психологічний якийсь прийом, щоб дитина, можливо, відволікалась. Не знаю, нам такого ніколи не рекомендували. По-перше, в мене дитина дуже маленька, і про читання взагалі мова не йде. Тому я сумніваюся, чесно кажучи. А тим більше скоромовок. Так. Що скажете? Метод цікавий. Коли ми говоримо, наприклад, про психогенний той же кашель, який часто буває в дитячому якраз віці,
В принципі, там однією із порад експертів є якраз різні дихальні техніки, читання віршів, співи, ну, в тому числі, напевно, і скоромовки теж можуть так працювати, тож профілактувати. Марія почала говорити про психосоматику, так звану. Ярославе, можете доповнити, як вона проявляється? Вона проявляється, як правило, це починається, коли дійсно є причина для кашлю. І дитина кашляє, тому що є якісь патологічні протизапалення і так далі. Але потім, коли вже все пройшло, грубо говорячи, організм запам'ятав цю рефлекторну дугу, і він її запускає навіть при незначному подразненні, і дитина продовжує кашляти. Це щось подібне до тіків, коли просто є механізм неврогенний, який працює. Його треба розірвати якимось чином. Одна з ознак психогенного кашлю, що коли дитина зайнята скоромовками чи чимось, мультики дивиться, активно відволікається, щось грається, кашель зникає, значить, напевно, він таки психогенний. Тобто оце є, треба спостерігати за реакцією на якісь слова або на якісь дії. Правильно я розумію? Давайте ще до порад. Що мають знати батьки дітей, які кашляють? Кашель – це симптом вірусної інфекції, і він не є небезпечним сам по собі. Це рефлекс очистки дихальних шляхів, який, власне, допомагає дитині позбутися того всього слизу, який накопичився в носоглотці, в ротоглотці, в бронхолегеневому дереві. Тому тут основна порада батькам – кашлю не треба боятися, його треба цінувати, бо він дитині допомагає. І ключове для батьків – це саме забезпечення оцих оптимальних умов, про які ми вже тут потрошку говорили. Це саме ота вологість оптимальна, 50-70 проміле. Це саме оптимальна температура, 18-20 градусів у кімнаті, яка допоможе слизу, що є, не загусати, не пересихати. Тим самим, допомагаючи цьому місцевому імунітету, допомагаючи війковому епітелію, виводити його, і тим самим дитина краще кашляє і викашлює і збудника, і імунні клітини, і клітини епітелію злущені. Ну, тобто це, знаєте, це топ в лікуванні кашлю. Ніякі інші методи не працюють так, як працює саме забезпечення оцих умов. Але разом з тим, перед тим, як допомагати дитині кашляти і самому лікувати батькам, треба, щоб вони розуміли, чому дитина кашляє. Тому що якщо це кашель, наприклад, гавкаючий, який вже ознака стенозу, про який ми говорили, то, напевно, треба з лікарем порадитись, не треба самому. Тому тут важливо, щоб батьки розуміли, і не просто вони вважали, що розуміли, а щоб вони розуміли реальну причину того кашля. Тому бажано хоча б в телефонному режимі проконтактувати з лікарем, щоб лікар почув, послухав і навіть в телефонному режимі підказав, як бути, тоді можна не ходити до лікаря, і тоді можна вже допомагати, щоб це не був небезпечний кашель. Дякую вам за корисні поради, за цікаві факти. А вас запрошую в музей. Так, просто зараз. Звичайно ж, медицини. Сьогодні в рубриці «Українська наука» ми згадаємо відомого вченого ХХ століття, бактеріолога і епідеміолога академіка Даніїла Заболотного. Саме він брав участь і найактивнішу у подоланні найстрашнішої для людства пандемії попередніх часів – чуми. Це Національний музей медицини. І сьогодні про українську науку ми поговоримо з його директором Вадимом Шипуліним. Доброго ранку, пане Вадиме. Доброго ранку, Катерина. Доброго ранку, шановні глядачі. Розкажіть, будь ласка, в нас перша експозиція. Хто це і що робить? Так, я вам тут саме і призначив зустріч. Це перша фігура, що з'явилася у нас в музеї в 1973 році, ще за 10 років до офіційного його відкриття. Це фігура другого президента Академії наук України, відомого епідеміолога, бактеріолога Данили Заболотного. Ви знаєте, сьогодні дуже багато говорять про коронавірус, а ось Данило Кирилович присвятив своє життя, і велику частину життя, вивченню шляхів потрапляння дуже цікавого і дуже небезпечного збудника, який викликав декілька смертоносних пандемій, саме чуми. І Данило Заболотного цікавило, як чума потрапляла з Південно-Східної Азії до Європи.
13 років свого життя він провів в експедиціях саме в Манчжурії, в Монголії, і його цікавило, як таки потрапляє ця чума до Європи. І з'ясував таки. І з'ясував таки, якщо ми подивимося на цей стенд і побачимо Тарбагана, він має безпосереднє відношення до розповсюдження чуми. На шкірках Тарбагана дуже часто живуть блохи. А ці блохи мають збудника чуми Yersinia pestis. Місцеві жителі це м'ясо Тарбагана вживають в їжу, а на експорт відправляють шкурки. І оці шкурки дуже таким довгим шляхом, але попадають до Європи. Так, І саме з торговлі. Одні вже вживають зараз м'ясо кажанів, і це пов'язують з коронавірусом. Тобто людство не зробило ніяких висновків, як Людство думаєте? зробило висновки, але збудники з'являються нові істоти, які людство вживає в їжу, також з'являються. І ви знаєте, це є небезпека. Я думаю, що зараз впорається медицина із коронавірусною інфекцією. А питання, а що буде далі? Печінка, нирки, шлунки, хрящі – це так звані субпродукти, що мають другорядне значення в туші свійської тварини або птаха. Але дехто вважає їх найбільшим джерелом корисних речовин і навіть афродизіаком. Що ж, послухаємо, що думають наші глядачі, а потім почуємо думку експерта. Субпродукти, печінка, нирки, шлунок. От хтось їх вважає шкідливими для організму, а хтось корисними. А як ви вважаєте? Печеночку, например, я возьму с удовольствием, поджарю. А шлунок чи нирки? Нет. На мою думку, їх потрібно вживати, як і все, в міру просто головне. Не вважаю, що вони несуть якусь особливу загрозу. Ми ж потрошками їх називаємо. Це на ліснички зробити, якщо хазяйка приготовить їх нормально, то це можна. Шкідливо, корисно. Господі, що зараз хіба ми знаємо, що зараз шкідливо, що корисно? Наскільки я розумію, люди завжди їли ці продукти. Завжди. Питання в тому, як їх приготовувати, чим годують тварин. Тому що від того, що, скажімо так, що є в кормі для тварин, то ми потім в свій організм потрапляємо в наш організм. В принципе, я считаю, что эти продукты не вредные. Но в сегодняшний день, учитывая, что это все выращивается в искусственных условиях, не природных, я думаю, что там много вредных добавок, всего прочего, которые попадают через пищу от животных. Печінка, шлунок, там мізки. Як ви вважаєте, вживати їх у їжу – це корисно чи шкідливо для організму? Я взагалі вважаю, що це шкідливо, але сам вибір кожен робить собі. На мою думку, це шкідливо. Якщо людині нормально, комфортно, ну хай вона собі їсть. Якщо вона це не приймає, ну ось тут, що це, ні, я це не буду, хай не їсть. От. Це однозначно не можна сказати так або ні. Ну, по кожному субпродукту можна робити окрему передачу, бо кожен з них має свої позитивні або негативні властивості. Ну, негативні властивості пов'язані з тим, що, скажімо, печінка, нирки – це легені, це органи фільтрації, і їх стан залежить від того, чим годували і в якому середовищі знаходилась ця тварина. Але та ж печінка містить близько 500 ферментних систем. Це унікальні білкові системи, які потрібні нашому організму. І їх використовувати потрібно для здоров'я. Якщо ми візьмемо нирки, це також орган фільтрації. І якщо тварина була здорова і годували її гарно, то знову ж таки ферментні системи, які є в нирках, ті білки, вони також корисні для організму. І це також користь. Хоча продукт має низьку ціну. Якщо ми візьмемо ті ж легені, знову ж таки, там дуже багато корисних речовин, особливо сьогодні в пандемію коронавірусної інфекції, коли у людей страждають легені від нестачі певних елементів. Право на охорону здоров'я, медичну допомогу та страхування гарантоване нам Конституцією України. Проте жодна із статей закону не може нам гарантувати гарне самопочуття
і соціальну адаптованість у разі якихось проблем із зовнішністю. Приміром, пластична хірургія і косметологічні процедури не входять до пакетів послуг, які гарантовано оплачує Національна служба здоров'я. А інколи саме від стану шкіри залежить самооцінка людини, її здатність виконувати професійні обов'язки, почуватися щасливим в особистому житті. Найчастіше це люди з такими ураженнями шкіри, як псоріаз, акне, розацея. На допомогу приходять лікарі-дерматологи. Сьогодні в нас на експертному дивані Олена Моїсеєва, головний лікар дерматологічної клініки «Анкор». Доброго ранку, пані Олено. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, що таке дерматологічний індекс якості життя? Це така досить умовна цифра. Вона збирається шляхом опитування пацієнтів, в яких є проблеми. Саме дерматологічного плану. Це зазвичай якісь хронічні дерматологічні захворювання, які впливають, в принципі, на відчуття людини, на її самовпевненість, на її соціальну адаптацію. Там, умовно кажучи, є 10 таких пунктів, які там включають, наприклад, і особисте життя, і досуг, і роботу, чи впливає це на процес прийняття на роботу або на спілкування з співробітниками. 10 питань. І пацієнт сам оцінює, наскільки це впливає, його хвороба чи не впливає. Там зазвичай від 0 до 4 балів на кожне питання. І в залежності від того, яка картинка складається, ми маємо якусь цифру. І, в принципі, зазвичай вона використовується, коли ми, наприклад, порівнюємо цю цифру, цей індекс до лікування та після лікування. Пам'ятаєте, що це умовна цифра, так? Але вона існує, і вона в дерматології досить широко приміняється. Оці хвороби, які я перерахувала, акне і, власне, розацея, як вони візуально виглядають і як вони впливають на якість життя? Це якраз ті хвороби, які найбільше впливають, тому що це обличчя, які ми не прикриваємо в нашій культурі, ми ходимо з відкритим обличчям. І приховати дуже важко це, навіть якщо ми маємо там якісь там засоби маскуючі, але все одно приховати ці вади дуже важко, практично неможливо. І якщо в нас, наприклад, сьогодні йде мова про розацею, так, це такі рожеві вугри, вони ще називаються. Це така патологія, це почервоніння, які ми бачимо, або якісь подальші стадії розвитку цього захворювання, коли з'являються запальні елементи на обличчі. Нерідко червоніє ніс у людини. Нерідко людей з таким обличчям сприймають як алкоголіків, наприклад. Хоча це зовсім і поруч не було. Просто у людини таке захворювання, а суспільство сприймає його як... звичайно, що це негативне дуже враження, тому це дуже впливає, звичайно. І ця хвороба запускається у досить продуктивному віці від 20 до 50 років. Що впливає, які фактори? Ви знаєте, ця така хвороба вона досить розповсюджена, в принципі. Вона, як ми успадковуємо там якусь конституційну особливість свою, таким чином ми успадковуємо схильність до цієї хвороби або саму хворобу. Пані Олено, а яка роль оцього кліща демодекса? Демодекс. Іноді ставлять знак рівності між демодексом та розація. І іноді пацієнт прибігає і каже, ой, мене лікували, а вони просто не знали, що це в мене демодекс. От зараз мене вилікували, і я вже буду здоровий. Розумієте, демодекс – це не чесотка. Якщо кліщ чесоточний потрапив під шкіру, він викликає хворобу, ми його вбили, він пішов і все, на цьому закінчується проблема. Так? А коли ми маємо справу з розацією, то, в принципі, оцей діагноз демодекс, він, в принципі, продовжує існувати лише на післярадянському просторі. Його ніде в світі немає. Тому що демодекс, так, буває, він приєднується до хвороби. Чому? Тому що хімічний склад Тобто це не перша причина? Це не перша причина. Він може погіршувати захворювання, робити його більш ще гострим і неприємним, але, в принципі, він приєднується тоді, коли дозволяє оця ліпідна
захисна плівка, яка не виконує своїх функцій. Яка вже уражена. Вона просто хімічно, ну скажімо так, недосконала. Якщо, наприклад, на здоровій шкірі ми знайдемо демодекс, ми нічого з ним робити не будемо, якщо він нічого не викликає. Давайте поговоримо про ефективне лікування. Ми були у вас в клініці, бачили одну процедуру. Я хочу, щоб ви прокоментували. Прошу. От зараз, бачите, це спалахи. Це фотолікування судин обличчя. Коли людина має таку проблему з розацією, в принципі, страждає, вона ще так по-розумному називається ангіоневроз судин і салових залоз. Коротше кажучи, ці судини, які ми бачимо на поверхні, ці почервоніння, які не проходять або посилюються там під впливом різних факторів, вони вже свою роль не виконують. Вони мають знижений тонус, вони розслаблені і вони ні на що не реагують, так як задумано природою. Так? Ми на холоді, там звужуються судини, там потім вони розширяються, таке інше. Ці судини не працюють. І вони створюють такий застійні явища. І на тлі цих застійних явищ починаються потім лімфозастійні явища, запальні процеси виникають. І це дуже велика проблема. Тому краще їх позбутися. Позбутися їх можна, в принципі, завдяки лазерному впливанню. І я вже бачила, що в багатьох країнах це лікування, фотолікування, саме розація, вона вже включена до всіх терапевтичних протоколів. Тому що, окрім того, що призначаються спеціальні засоби, які покращують стан шкіри, ще можна поліпшити стан цими процедурами, і зазвичай курсу одного вистачає там на декілька років, потім можна тільки підтримувати. І головне, я думаю, змінюється отой дерматологічний індекс якості життя. Звичайно, коли людина вже бачить чисте обличчя, біле, не червоніє, його ніхто з алкоголіка не приймає, звичайно, що він почувається класно. Розумієте, ще, в принципі, окрім цих зовнішніх методів, є ще системне лікування. Але його, звичайно, повинен призначати лікар. Дякую вам, була дуже якісна розмова. І впевнена, наші глядачі будуть і здоровими, і красивими. Дякую. А далі рубрика «Під мікроскопом». А під мікроскопом сьогодні Тимофій Милованов. Подивимось, як тренується політик, і поговоримо з ним, звичайно, про спорт і здоров'я. Розминаємо лікті. Руки в сторону. Раз, привернув. Доброго ранку. Доброго ранку. В іншу сторону. Пане Тимофію, поговоримо трошки про спорт і про давайте здоров'я. Про здоров'я, давайте поговоримо. Про здоров'я. Прочитала в Вікіпедії, що ви фахівець з теорії ігор. Це правда. Це правда. Які Це наука. ігри корисні для здоров'я? Олімпійські? Можливо, так. Теорія ігор – це не про спорт. Це не про спорт, це про стратегію. Коли вчать в бізнес-школах, наприклад, чи в політичних школах стратегію поведінки, це є теорія ігор. То воно вирісло з шахів, що є опоненти, є правила гри. Це олімпійський вид. До речі, так. До речі, є, звичайно, там в будь-якому спорті багато інтелектуальної боротьби. Так? Але це не про фізичну частину. А здоров'я – це важливо, і спорт – це важливо. Так? Скажіть, будь ласка, мрію Володимира Зеленського про те, що в Україні можна провести Олімпійські ігри. Ви поділяєте цю мрію, оптимізм? Колись, я думаю, можна. Тут, слухайте, це як будь-яка країна, як будь-який спорт, до речі. Можна вірити, що нічого не вийде, а можна намагатися досягти мети, так? І якщо досягати мети, то може вийти, може не вийти, не буде легко. Але без мрії, без мети, без боротьби нічого не буде. От, до речі, на посаді міністра, чого найшвидше можна позбутися? Нервів, сну, психічного здоров'я? Якщо ви вже цим займаєтесь якийсь період, то, в принципі, це більше про концепції, стратегії, економічні політики чи якісь інші. Тобто, коли людина приходить непідготовлена, як стається інколи після зміни влади, це досить часто є проблемою. Ми бачимо, як люди, у яких дуже гарна репутація, дуже гарний досвід, фактично вигорають. Вигорають досить швидко, так.
Чи змінюється якось ваш графік і розпорядок дня, коли ви у відпустці? Наприклад, Новий рік був, да? Я поїхав собі в готель такий в лісу під Києвом і просто там ходив, гуляв, спав, їв, книжки читав, дивився телебачення. Прості речі робив. В суботу я намагаюся не працювати в принципі, а в неділю в мене друзі, сестри, танці. Чи будете ви вакцинуватися від ковіду? Буду, звичайно. Це важливо і всіх прошу вакцинуватися, тому що це не тільки про ваше здоров'я, а про здоров'я людей навколо вас. А недільний сніданок, коли це вихідний день, хто вам готує? Чи готуєте, може, самі? Дівчина, дуже рідко сам, дуже рідко вмію, але майже ніколи. А що любите на сніданок? Коли я був міністром, то м'ясо, щось таке важке, да? Щоб енергії було. Але коли я повернувся з міністерства, моя дівчина намагалася переформатувати мою їжу на здорову, салати, йогурти, ну от такі речі. Одна. І тепер ваш сніданок це? Ну я спочатку, знаєте, вибачте, сердився дуже сильно. Планка. Дуже, що ти мене гадуєш цим, да? І так далі, да? Але за півроку перейшов, звик. От, наприклад, сьогодні це було смузі, там вчора салат. Угу. Тому зараз набагато краще. У мене була колись розмова з Томашем Фіалою, я в нього запитав: Томаш, ти такий успішний, ти мультимільйонер, і ти айронмен, по суті, да? Як це може бути? От як це може бути, що ти настільки, все встигаєш? 100 разів перевантаженіша людина, ніж я. А це було пару років назад, коли я там ще тільки думав, як воно працює. Він каже: Тимофій, секрет полягає в тому, що не всі зустрічі ти зробиш. Тобто певні зустрічі потрібно скасувати для того, щоб знайти час для спорту. І все. Планка. Тобто основний секрет – це правильні пріоритети розставити. Так, і баланс цих пріоритетів. Тому що, дивіться, якщо ви будете відміняти... І видав. І видав. Так? Якщо ви, наприклад, будете відміняти все і займатися тільки там спортом чи здоровою їжею, ви результатів не досягнете. Але одночасно, якщо ви цього не будете робити, то ви 2-3 роки і не психологічно, а фізично вигоріте. Чи ставите ви перед собою якусь спортивну мету? Ні. Просто для підтримки здоров'я? Довго і добре жити фізично. Тому що тоді я навіть, якщо я в гарній формі фізичній, я більш ефективний в роботі також. Чи помічали ви от в ті дні, коли у вас є тренування, як це впливає на вашу енергію в день? Покращується. Покращується. Мені тут, до речі, з Дмитром дуже подобається тренуватися, тому що я нікому не кажу, я вам першим скажу, що він вміє так навантажувати, що під час заняття це в радість. Але в останній момент, коли ти виходиш і просто розумієш, що ти вмер. Тебе перевантажили, і після цього ти йдеш, і в тебе все. І енергія є, тому що не було психологічно складно, але одночасно фізично складно. Бажаю вам щиро бути здоровим, спортивним. Всім. Бажаю всім бути здоровими, успішними, добре їсти, здорову їжу спати достатньо, бути без стресів і в любові з сім'єю і з роботою. І бути амбітними, щоб у вас все виходило, щоб ви досягали результатів. Це можливо, це нелегко, комусь більше пощастить, комусь менше, але життя воно є гарним. Любите грузинську кухню? Пропоную приготувати таку майже грузинську страву. Мінімум продуктів і часу, а сніданок смачний та ситний. Сьогодні ми будемо готувати не просто омлет. Доброго ранку, Танечка. Доброго ранку, Катюша. Який омлет ми сьогодні будемо готувати? Ми сьогодні будемо готувати рулет з омлета з плавленим сиром та зеленню. Починаємо з чого? Готуємо омлет. Беру традиційні рукавички вже. Так. Що у нас тут з інгредієнтів? У нас тут є яйце куряче, домашній майонез, сир моцарелла,
Домашній майонез ми можемо замінити магазинним, якщо в когось немає? Ні, ну звісно, да, можна. Так. Зелень, плавлений сирочок і зубочок чесника. Я вже плавлений сир натерла. Плавлений сирочок бажано брати, щоб більше жирність була більша. Тоді буде омлет, перемазаний цим плавленим сиром, смачніший. Це у нас начинка. Да. І тут я От. бачу вже чесничок є. Зубочок чесника, плавлений сир 75% жирності. Беремо 3 яйця. Просто збиваємо яйця традиційно, як омлет звичайний. Да, да. Сіль я не кладу, так як майонез домашній, вже він такий солонкуватий. Угу. Беремо 1 столову ложку, в яйце кидаємо, домашнього майонезу. Добавляємо сир моцареллу. Чим більше сиру, тим буде смачніший у нас рулет. Тепер ми ретельно все збиваємо, змащуємо нашу пательню оливковою олійкою. Виливаємо на сковорідочку і накриваємо кришкою. Під кришкою він буде підходити. Скільки він у нас під кришкою має 3 хвилинки. прогрітися? 3 хвилинки. 3 хвилинки? Потім ми знов його Перевертаємо. перевертаємо. Да. Так. Тим часом ми робимо начиночку. Беремо наш сирочок вже з чесничком. Додаємо сюди зелень. Додаємо домашнього майонезу. І ретельно перемішуємо. Катюш, допоможіть мені, перемішайте нашу начинку. Ага. Трошки А я тим часом ретельніше. переверню наш омлет. Просто як млинець. Як млинець, да, він повинен бути вже по краях, вже готовий практично. Такий сухенький. Да, да, бачите? Так. І оп. Наш омлетик. А тим часом нам потрібно приготувати фольгу. Та сторона, що не блискуча, на неї викладаємо омлет. А якщо іншою стороною, то він Може прилипнути, так. Да. Виключаємо нашу плиту і перевертаємо. І ось так просто Да. викладаємо. Цією стороною ми будемо наверх, бо вона така Так, вона зажариста. гарячіша. Зажариста, така симпатична. Мажемо начиночку нашу, щоб і края були з начиночкою, щоб кругом була начинка. Починаємо так от робити. Допомогою фольги скручуємо. Так, міцненько. Отаку Піджимаємо, цукерочку да, робимо. піджимаємо края, щоб він придав форму. Зараз його просто треба в холодильник Да, чи просто на півгодини. Можна, ну, зараз холодно, можна і можна і просто залишити Да. на кухні. Да. А лучше в холодильник на півгодини. Пройшло півгодини, так? Так, да. І це вже наш такий красивий рулетик. От такий цікавий сніданок. Смачного. Смачного. У цій програмі головний експерт-глядач, тому саме ви вирішуєте, який зараз актуальний симптом, хто має бути на дивані, а хто під мікроскопом. Пишіть мені і будьте завжди здорові і в безпеці.